Загадкові смерті, містичні випадки та навіть вигнання дияволів на знімальних майданчиках відомих фільмів. Топ-5 жахливих трагедій під час зйомок кіно дивіться просто зараз. Ілюзія обману. Зйомка у цьому фільмі ледь не стала останньою для акторки Айли Фішер. Під час однієї зі сцен дівчина пірнала у наповнену водою скляну камеру і мало не потонула. Ланцюги, що скували ноги Айли, заплуталися, і актриса провела під водою аж 3 хвилини. На щастя, дівчину все-таки вдалося врятувати. Той, що виганяє диявола. Й досі ніхто не знає точної кількості смертей під час зйомок цієї стрічки. За різними джерелами, це від 4 до 9 осіб. Джек МакГоуран помер одразу по закінченні зйомок. У нього був серцевий напад. А актор, що озвучував у фільмі «Демона», потім убив дружину, дитину і себе. Знімальна група навіть запрошувала екзорциста, щоб вигнати демонів. Та це не допомогло. Навіть на прем'єрі стрічки в Іспанії блискавка вдарила в хрест церкви, що стояла поруч, а хресту було на хвилиночку 400 років. Гаррі Поттер і дари смерті. Непоправна трагедія сталася на зйомках всіма обожнюваного Гаррі Поттера. Дублер Деніела Редкліффа, що брав участь у сцені польоту, неочікувано врізався в стіну. На превеликий жаль, тепер у хлопця частково паралізована верхня частина тіла. Ворон. А ця стрічка із самого початку приносила лише неприємності. У перший день зйомок отримав опіки тест, зачепивши підйомником електричні дроти. За деякий час буря знищила частину декорацій, а у знімальної групи згоріла вантажівка. Але найстрашніше лишалось попереду. Це сталося під час сцени, де актор Майкл Масі стріляв у головного героя у виконанні Брендона Лі. У його магнумі чомусь виявився бойовий патрон, і куля потрапила прямо в живіт актора. Брендон помер під світлом софітів, так і не дочекавшись кваліфікованої допомоги. На той момент хлопцю було усього 28 років. Зв'язковий. Найстрашніша трагедія вітчизняного кіно – смерть Сергія Бодрова-молодшого. Він загинув на зйомках фільму «Зв'язковий» в Карамадонській ущелині, а разом з ним і вся знімальна група. Почалося все з того, що кам'яна брила зірвалася з гори Джімара. За нею звалився і льодовик Колка. Кам'яна лавина довжиною 5 кілометрів і шириною більше 200 метрів знесла все на своєму шляху, поховавши під собою 130 місцевих жителів. З них 23 чоловіка зі знімальної групи фільму. Тіло Сергія не можуть відшукати і до сьогодні. Маємо надію, що таких трагічних випадків буде менше або й взагалі не буде. Слідкуйте і далі за нашими сюжетами. Ми покажемо вам ще більше шокуючих таємниць. І вже тепер не таємниця, ні, російській музиці в Тернополі. В файному місці вирішили заборонити включати російську музику в громадських місцях, в кафе, в розважальних центрах, в ресторанах, в транспорті. Ні, насправді тут мова йде лише про тих виконавців тієї музики, які от, яким заборонено в'їзд до України, тим, хто підтримав анексію Криму та агресію на Донбасі. Ну, наприклад, в список потрапили Ніколай Расторгуєв, Сергій Безруков. Слухайте, воно щось співає? Да. Щось співає. Да. Ну, от, Михаїл Боярський, Ле Газманов, Жерар Депардьє, Лепс, Кобзон і таке інше. Слушай, я тепер ти розумієш, тепер якби і напіться-то по-хорошому в Тернополі нельзя, і в караоке та Лепса попіть нельзя. Я там ніколи цих пісень навіть і не чула. Конечно, їх пела. Вот это самый лучший день. Не було такого, не було. Це наклеп, наклеп. Я протестую. Друзья, что вчера было самым важным с точки зрения пользователей социальных сетей? Какие публикации просматривали больше всего? Давайте вот разберемся с этим вопросом прямо сейчас. У вівторок одною з головних стала новина про загострення боїв в зоні АТО. Бойовики збільшили провокації та підступно розташовують свої позиції в жилих кварталах. Тільки за понеділок загинуло 7 українських бійців і ще 9 отримали поранення. За словами секретаря Ради нацбезпеки Олександра Турчинова, за останній рік це найбільші втрати за добу. Таке загострення може бути як і відволіканням уваги від питання виборів на Донбасі, так і ознакою того, що бойовикам
прийшли подарунки від Росії, боєприпаси та військова техніка. Так чи інакше, людей хвилює ситуація в АТО, тому ця новина одна з найпопулярніших на минулу добу. З'являються нові подробиці спроби провести контрабанду цигарок під виглядом дипломатичної пошти. Ця новина друга за популярністю у соцмережах. Виявилося, що лист, яким контрабандисти прикривалися на митниці, підписаний першим секретарем посольства України в Словаччині Оксаною Ліщишин. Наступного дня після затримання порушників вона пішла у відпустку. Співпадіння? Рано чи пізно їй доведеться повернутися в Україну, де на неї чекає неприємна розмова в Міністерстві закордонних справ та слідство. Те, що дипломати час від часу займаються контрабандою, відомо давно. Але вперше їх ловлять отак просто за руку. І читачі соцмереж це оцінили. Ну і топовою в мережі стала новина про візит російського прем'єра Дмитра Медведєва до окупованого Криму. Сколихнув інтернет навіть не сам візит, а його спілкування з місцевими. Одна з пенсіонерок почала скаржитися російському прем'єру на низьку пенсію. На що Медведєв не знайшов нічого кращого, як сказати, просто грошей немає. Ви тримайтеся тут, вам всього доброго, гарного настрою. Ну хоча б відповів чесно, проте Медведєв дуже швидко закінчив цю розмову. Видно, розмовляти з голодними людьми, за яких несеш відповідальність, не дуже приємно. Але це ще раз показує, що життя на окупованому півострові не казка, і люди розчаровані.